Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Тетяна Білик, і сьогодні я хочу поділитися з вами про переваги нового приладу компанії Smart System. Прилад називається Smart Life модель 2019 року. Бо я користуюсь подібними приладами вже не один рік, і тому хочу вам розказати про переваги нового приладу, який ви бачите в мене в руках. У мене є прилад попередніх поколінь, це був Smart Life номер 1, він був випущений у 16-му році. Я ним користуюся зараз, от і почала користуватися цим приладом. Можу порівняти, які є переваги. Мені подобається в новому приладі, в приладі Smart Life модель 2019 року, те, що тут частотна база набагато ширша, ніж була у приладах попереднього покоління. А точніше сказати, у цьому приладі частотна база від 0,2015 до 2 мільйонів Гц, що дозволяє боротися з різними паразитами, мутуючими, які мають дуже високу частоту проживання. Вони живуть на високій частоті. Якщо, наприклад, взяти віруси, той самий вірус Епштайн-Бара, який живе на частоті десь більше, ніж 1 250 000 Гц, то, відповідно, в цьому приладі можна його подолати цим приладом. Тому мені подобається, якраз це найбільше подобається, можливості, які дає цей новий прилад. Крім того, мені подобається те, що тут може працювати сам прилад без підзарядки, без зарядки до 56 годин. Це теж більше, ніж у приладах попереднього покоління, тому це набагато зручніше. Його можна просто заряджати і ще. А третя перевага – це те, що його можна заряджати напряму по методу самого телефона, через USB-провод можна заряджати. Тобто ми вночі можемо поставити його на зарядку і в той же час себе лікувати, не втрачаючи час. Попередніх поколінь треба було виймати акумуляторну батарею, заряджати окремо, потім її міняти. Це теж створювало якісь такі от незручності. Зараз це набагато краще, тому що тепер ми можемо його заряджати в процесі самого оздоровлення, самого лікування. Крім того, тут ще хочу сказати ще одна перевага. Тут дуже добре, що тут є несучі частоти, 13 різних несучих частот на вибір. Це теж дуже зручно, тому що іноді, якщо ми знаходимося в одному приміщенні декілька людей, це дуже зручно, що не заважає один прилад, не заважає іншого. Тобто вони можуть працювати паралельно на різних програмах. Також ще одна перевага, дуже класна. Те, що тут можна видаляти програми. От набори програм, які ми створюємо тут, мої набори програм, так називається. Якщо у приладах попереднього покоління ми програмували ці програми, там їх 50 програм, які вміщують багато різних інших комплексів, але видалити ми не могли. Ми перезаписували одну програму наверх іншої. Тобто, коли ми створювали нову програму, ми могли накласти, та стиралася автоматично, а інша записувалася. Тут ми можемо видалити повністю всі програми. Якщо нам треба очистити, якщо ми вже пройшли лікування, ми отримали результат і нам вже ці програми не потрібні, ці комплекси не потрібні, ми їх натискаємо кнопочку і вони видаляються. Це теж як одна із переваг. Крім того, мені ще подобається сам екран. Екран темний, що дозволяє бачити шрифт навіть на вулиці. Знаєте, от іноді, коли на вулиці сонячний день, і ми хочемо подивитися на само табло, на дисплей, то ясно, що дуже, дуже важко побачити. Я от зараз вам продемонструю. Включу його, і ви побачите, як гарно тут на темному фоні видно ці всі написані буковки. І навіть тоді, коли ми буваємо на сонці, подивіться, будь ласка, от там темний фон і зелений шрифт написаний. От, раніше цього не було, це теж дуже зручно. Крім того, хочу сказати, що він, якщо хочете порівняти, бачите, він тонший у сам дизайн. Трохи кращий, він тонший, він легший, це важче. Я люблю носити його так от на шиї, мені так зручно. Я завжди подивилася, яка програма йде, і мені так зручно, я знаю, що він мене весь час працює над моїм здоров'ям. Тут він, бачите, легший, його легше буде от також носити, для зручності зроблено це. Ну, це такі самі головні переваги, які тут є. Тут вони ще і інші є, але самі головні, які мені подобаються, я назвала. Тому я бажаю вам всім отримати насолоду від користування новим приладом, так як ми це робимо і отримуємо. Я вже 7 років користуюсь подібними приладами і отримую велике задоволення, тому що я і оздоровлююся, і по косметології там дуже багато програм теж є.
І це дозволяє вести активний спосіб життя і бути задоволеним життям. Всього доброго, до побачення!